В Одессе правоохранительная система не работает и полностью подчинена клану, управляющему городом. Такое заявление в ходе брифинга в Верховной Раде сделали представители партии «Народный рух Украины». В Одессе правоохранительные органы работают в связке с городским головой Геннадием Трухановым и подконтрольным ему кланом. Такое мнение озвучил накануне в Верховной Раде руководитель Одесского городского отделения партии «Народный рух Украины» Михаил Кузаконь. Сегодня в Одессе той криминально-олігархічний клан на чолі з Трухановим, який в нас захопив владу, повністю її узурпував. Більш того, сьогодні в Одесі не працює правоохоронна система. Вона повністю підпорядкована Труханівському клану. Ці події, які розхитують Одесу, це робить в першу чергу сама влада, кримінально-олігархічна. Вони можуть привести до серйозного соціально-політичного вибуху. Хочу звернути на кричущі і злочинні рішення Одеської міської ради. Це рішення, якими передано більше 90 гектарів земель оборонного призначення аеродрому «Шкільний». З такими рішеннями злочинна Одеська міська рада передала землі оборонного призначення, чим підриває оборонну здатність України і підриває суверенітет. За такі злочинні рішення Одеська міська рада має бути розпущена і призначені нові позачергові вибори як Одеської міської ради, так і міського голови. В Одессе уже несколько дней существует антипрокурорский майдан, который стоит под областной прокуратурой с требованиями отставки прокурора области и начальника областной полиции. Чому не діє правоохоронна система в Одеському регіоні? Тому що Головін, начальник Одеської обласної поліції, і Жученко, прокурор Одеської області, в змові з такою злочинною владою Одеської міської ради і Трухановим на чолі, вони покривають всі ці злочини. Прокуратура не оскаржує жодне зі злочинних рішень Одеської міської ради до суду. І це пов'язано з тим, що з іншої сторони вони на замовлення цього злочинного клану фабрикують кримінальні справи і займаються політичними репресіями. Сьогодні під прокуратурою в Одесі стоїть акція протесту за відставку основних силовиків Одеси, це начальника поліції і прокурора області, а також за відставку мера Геннадія Труханова. Діло в тому, що іскусственно створені діла і привлечені до відповідальності люди, які вийшли в горсад защищать коммунальную собственность. Люди были вынуждены выйти из-за того, что уже долгое время правоохранители и центральная власть не реагируют на просьбы одесситов. Сегодня в Одессе ситуация очень напряжена. Также представители Народного Руха обратились к президенту Украины, Генеральную прокуратуру и народным депутатам с требованием принять неотложные меры по смене руководства правоохранительных органов в Одессе. По мнению руховцев, если не будут предприняты соответствующие политические выводы и не сделаны соответствующие политические шаги, то действия уголовно-олигархического клана, направленные на расшатывание ситуации в Одессе, могут привести к социальному взрыву.